Усім, друзі, доброго дня. Сьогодні в нас 9 вересня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Оце вважаю, що вже підійшов час для того, щоб проводити збір ось отакої гарної пізньої сливи. Це в нас болгарська селекція під назвою «Жовта Афаска». Сорт доволі врожайний. Має солодкий медовий смак. Оце зараз проводжу збір, кладу його на дозарювання. Ті сливки, які вже м'якенькі, будемо споживати, а ті, які ще зеленкуваті, полежать і будуть готові десь через 5-8 днів приблизно. Так, друзі, вирощую цей сорт вже років 8, плодоноси десь років 5. А що хочу сказати по обробках? Потребує захисту від хробаків і так само захист від грибкових захворювань, профілактично. Але цей сорт чим цінний? Тим, що він є стійкий до такого карантинного захворювання, як шарка сливи. Це треба взяти до уваги. Ну а так, в принципі, сорт є врожайний, солодкий, медового смаку. Плоди дуже товарні, крупні. Сорт має таку середню силу росту, я б сказав. Гарно формується. Ну і дає, в принципі, кожен рік гарний врожай. Оце, друзі, хто хоче завести собі пізню сливу жовтоплідну з солодким смаком, зверніть на цей сорт увагу. Не пожалкуєте. Я буду реалізовувати живці для щеплення в зимовий період. Приймати замовлення буду з 10 грудня по 10 лютого і в цей час же відправляти. Ось є трохи живців, кому цікаво, гарної якості. Прайс є під кожним відео в коментарях. Кому цікаво, можете подивитися. Ну а зараз збираємо врожай на дозарювання. Сливка має чудовий розмір. Оце приблизно плоди, ну, грамів 90-100, можливо й більше. Загрузка добра. Сорт мені цей дуже подобається. Уже он бджоли літають, бо сорт дуже солодкий, хочуть їм поласувати. Ще зараз підійду, покажу ще один сорт жовтої сливи, теж пізнього терміну достигання, який має бути в саду зараз. Ще один сорт, який має бути в саду, хто полюбляє солодку сливку пізнього терміну достигання. Це в нас англійська селекція під назвою «Золота капля». Цей сорт трохи пізніше буду робити збір врожаю, вона трохи пізніше достигає. Оці, в принципі, вже можна було б знімати, але в затінку є сливи, які ще зеленкуваті. Зараз вам покажу. Врожайність цього сорту добра, сливок багато. Ось бачите, там де сонце не попадає, вони ще зеленкуваті. Оце цей сорт буду обривати десь через тиждень приблизно. Ну а зараз чекаємо дозарювання жовтої афаски. Продегустуємо, побачимо, яка вага, та проміряємо цукор. Сьогодні у нас 14 вересня. Оце трохи побула сливка на дозарюванні. Оце поки привіз з села, 30 км по дуже поганій дорозі, бачите, є такі темні плями. На жовтих сортах воно на всіх видно, ось отак. Це воно в дорозі отак терлося, і оце отаке. Ну, не гніє, просто що не дуже гарно. Так, давайте зараз побачимо, яка вага. Це така, м'яко кажучи, слива велетень. Оце перші сигнальні плоди цього сорту в мене були 50 грамів. Друге плодоношення були там 70 грамів. А заявлена вага у них була 100-120 грамів. Думаю, ну що таке, ну що я не так роблю? А я потім зрозумів, що треба дочекатися, поки сорт війде в повне плодоношення, щоб дерева були масивні, вони багато дають тоді і врожаю,
і вага гарна. Так, ну бачите, 156, 150, 125. Вага дуже класна. 131. В принципі, ще більша, ніж заявлений в описі. Клас. І ще й колір такий гарний. Якщо її складати в ящики в один ряд, то, можливо, вона буде краще перевозитись. Бо я нагрузив повний ящик, там, виходить, вони були в три ряди. І вони трохи оце таке. Так що, зараз глянемо, що у нас тут по цьому. По м'яку ще яка кістка. Кісточка відділяється повністю. Так, ну, вдоль. Вона вже повністю стигла. Можна її вже споживати. Ось отак. І дуже, от, як бачите, соковита у розрізі. Так, ось дві сливки 300 грамів. Вага чудова. Та й товарність теж дуже гарна. Так, по соку. Зараз, от дивіться. Ні. Ось отак. Натискаю, соку просто дуже багато. Так, ну і тепер дивимось, що тут у нас по цукру. 16. Ну це дуже гарний показник. Слива сама солодка, медова. Так, давайте візьму звідси, бо там вже все видалив. Ось ще раз покажу трохи. Натискаю. Гляньте, тече. Дуже соковита. Мед, просто мед. Дуже соковита після дозарювання, дуже солодка, кислинки майже немає. Відчувається дуже приємний сортовий такий присмак сливи. Клас, ну це десертний сорт. Це сорт для їжі у свіжому вигляді. В принципі, можна її так само і на консервацію, можливо, і посушити можна, але без дозарювання зразу зривати і сушити, бо після дозарювання дуже багато соку неї. Надавлюєш і просто тече. Просто тече. М'яку ж така. Упруга. Ну, вона оце з підвалу така холодненька. На вулиці зараз плюс 26. Жарко. Просто, ну, дуже чудово йде. Дуже. Смаколик ще той. Оце рекомендую цей сорт, хто полюбляв солодкі сливи пізнього терміну достигання. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.